Привіт, футболмани! Сьогодні у нас досить таки багатий на новини випуск. Ми поговоримо про 11-й тур чемпіонату України з футзалу, друга ліга Вінниччина. Обговоримо перенесений матч першої ліги міського футзального челенджу між Роксаною та Орлівкою. Розглянемо матч другої ліги між Атлантом та Епіцентром. Далі пройдемося по поєдинку четвертої ліги ВМР з Дублин Кусто Агро. Та заглянемо до заруби п'ятої ліги між Спартою та Якодомом 4. Само собою розповімо про другий етап футзальних перипетій між територіальними громадами та пробіжимося по зимовому чемпіонату міста з футболу серед юнаків 2008 року народження. І традиційно розпочнемо з другої ліги Вінниччина. Стартував ігровий день одразу з матчу туру між Енергетиком та Юрія Фарм. Перший тайм дуелі порадував рівною грою та над цікавими динамічними перипетіями. Коли свисток пролунав на перерву, лідери турнірної таблиці мінімально обігрували своїх опонентів 2-1, але одразу після перепочинку фармацевти змогли зрівняти. Після чого Малка отримав другу жовту і пішов відпочивати у роздягальні. Це стало одним із факторів для навали від Енергетиків. Наступних 2 хвилини вони забили 2 голи, але й один пропустили у відповідь. За мінімальної переваги команди в білих футболках видали хороший фінішний спурт, реалізувавши ще 2 м'ячі та обігравши принципового суперника. 6-3. Я думаю, ми спочатку не оцінили, тому що вони вчора грали 3 гри, і їх прийшло щось там мало чоловік. І хлопці подумали, що ми легко зможемо перемогти. Але команда постійно нас наздоганяла, і було відчуття, що кінцівка матчу вже дуже складна і напружена. Але добре, що клас наших гравців трошки вищий, ми довели цю гру до логічного завершення, виграли її ще й різницею в 3 м'ячі. Продовжуємо поєдинком української стратегії з Інтерагротех. Починалося все з пристрілок. Перші удари у 2 сторони закінчилися 5 голами для аграріїв та, на жаль, 0 для УСМ. Друга половина вже традиційно була більш вдалою для молодих вихованців школи Блохіна. Вони розмочили рахунок та забили під кінець 2-й гол, але й пустили 2 до своєї сітки. Заключні цифри на табло 2-6 на користь Інтера. Перед останнім матчем була зустріч між колективами Техно Плюс та Бревантом. Особисто я очікував потужної рівної заруби між цими командами, але такою вона була лише перші кілька хвилин. Далі технарі збільшили натиск та почали грати першим номером. Це дало свої плоди, і до кінця першої половини вони вже лідирували 3-0. Другий тайм, незважаючи на гру Бреванта в 5-го польового, був повторенням першого. Техно Плюс повторили свій головний доробок у 3 реалізації та закінчили матч з розгромним рахунком 6-0. Цей результат дає дуже хороші шанси підопічним Недовєса продовжувати утримання бронзової стрічки турнірної таблиці. Досить таки з великим рахунком сьогодні вдалося обіграти такого суперника, як Бревант. Дехто очікував більш рівної гри. Як думаєте, чому саме такий рахунок і як вдалося зіграти саме так? Не знаю, получалось, особо каких-то ответов нет. Все получалось, выиграли 6-0. Значит, заслужили себе. Завершенням ігрового дня був матч між Яско та ФК Вінниця. Незважаючи на хороший темп та швидкості футзального процесу, Яско увесь час були на голову, попереду системно здригаючи сітку воріт суперника. За відведений відрізок хвилинного сегменту було забито цілих 8 голів нафтовиками. Найбільше забував Чернега, на його рахунку дубль, Біляченко, він реалізував покер, та ще по 1 голу забили Жук та Максименко. 8-0 і Яско, і далі А на яких місцях усі інші команди ви можете переглянути на своїх екранах. Саме зараз тут турнірна таблиця другої ліги Вінниччина. В першій лізі цього тижня було проведено лише один перенесений матч між Роксаною та Орлівкою. Перший тайм був небагатий на реалізації, всього у ньому було забито 2 голи, обидва від ніг команди з Теплицького району. А якщо точніше, то дубль забив Сопко. Другий тайм розпочався з голу Роксани, і при мінімальному відставанні з'явилася надія на цікаве продовження. Але не так сталося, як гадалося. Чи 5 голів від Орлівки до кінця тайму розставили все по своїх місцях, і Васалаті з командою святкують перемогу.
Далі розповімо вам про матч другої ліги відкритого чемпіонату Вінниччини з футзалу між Біцентром та Атлантом. Обидва суперники наразі знаходяться в середині турнірної таблиці та є близькими до боротьби за третю стрічку. Тому заруба була дуже принциповою та відповідальною. Насправді все те, що відбувалося на полі, не описати словами. Всі ті емоції, що вирували, та рівна достойна гра зачаровували. В першому таймі команди обмінялися голами, забивали Красновецький та Пирогівський. В другому ж зробили те саме, але інші гравці – Зоря та Багрій. Останні 10 хвилин, незважаючи на намагання та безліч моментів, голів більше не було. 2-2 і Атлант залишається на 4-му місці, а Епіцентр – на 5-му. Виталася доволі важка. Атлант дійсно хороша команда з хорошим підбіром гравців. Хлопці технічні, біжати, мотаються, хороші, спритні. Очікувала, що буде важкий матч. Попередній матч з ними очно ми зіграли 3-1, виграли, вдалося виграти. Сьогодні було трішки важче, у них ще декілька гравців, яких були відсутні минулий раз. Сьогодні були на грі досить хороші. В принципі, якщо сказати так, десь напевно, що закономірна ніча, тому що і вони мали свої моменти, і ми мали свої моменти, десь і ми не забили свої вірні, вони не забили. Так що вважаю, що доволі закономірний результат. Продовжуємо. І на черзі четверта ліга. Тут найочікуванішим матчем була зустріч між лідерами турнірної таблиці Вінницькою міською радою та твердим середняком Кусто Агро 2. Почалося все зі швидкого голу від Дмитра Миця, але на ньому голи першого тайму і закінчилися. Команди обмінювалися моментами, але все ж статистично попереду були ВМР. Другий тайм почався також з реалізації і одразу з двох. Савітоше, Дмитра та Влада Шкуїна. Ближче до екватору тайму Глухенький та Денисюк обмінялися м'ячами, а жирну крапку у зустрічі поклав Білик, який зробив рахунок переконливим 5-1 на користь міської ради. Хорошо, знаємо цього суперника, зустрічалися з ним вже на футбольному бітві району. Там теж була складна гра, нам вдалося побідити, але з менш крупним счетом. Дякую сопернику за отличну гру. Хороша команда, у нас хороші з ним взаємоотношення. Завершуємо огляд міських ліг матчем п'ятої між Спартою та Екодомом 4. Обидві команди є аксакалами багатьох турнірів, тож їх гра вийшла на досвіді цікавою, рівною, але й неспішною у своїх швидкостях. В першій половині забували тільки будівельники, відзначилися Панов та двічі Суходоє, а вже в другому таймі ініціативу перехопили спартанці. Дубль Азіма та гол Артема Смоловського дозволив спартанцям влаштувати справжній камбек та вийти з цієї заруби переможцями. Кінцевий рахунок матчу 4-3. А щодо турнірної таблиці п'ятої ліги, то саме Спарта є лідером. На другому місці наразі розташувалася Планета Права, а трійку замикає вже згаданий нами Екодім 4. Також, як було анонсовано в попередніх передачах, у Вінницькій області продовжується чемпіонат з футзалу серед територіальних громад, і на цих вихідних були зіграні матчі другого етапу. У Вищій Лізі в групі Б за їх підсумками лідерство очікувано отримало Вінницьке Яско, яке набрало очковий максимум, а друге місце вибрав колектив з Немирова Кусто Агро 2, аграрії виграли 2 поєдинки з 3, третім фінішував Візит, а замикав турнірну таблицю Юрія Фар. Група Аж буде грати на наступних вихідних. У першій же лізі відіграли обидві групи, і тут найкращими стали гравці Райгороду, друге місце за агрономічним, і трійку замикає темп. У групі Б ж лідерував Біофарм, друге місце зайняло Кусто Агро, третє Уланів, а четверте за собою залишили Кредо. Тому у фінальну пулю тут виходять Райгород, агрономічне, Біофарм та Кусто. А у юнацькому футболі, незважаючи на холодну пору року, гарячі поєдинки продовжуються. Адже у Вінниці проходить юнацький зимовий чемпіонат міста з футболу у віковій категорії 2008 року народження. Так, після 4 зіграних турів тут лідерує гість змагань Полісся Житомира, другу та третю позицію між собою ділять місцеве ДЮСШ Нива та Хмельницьке ДЮСШ 1. Тилися три склади прем'єр Ниви з Вінниці, які ще впевнений поборяться за лідерську трійку. Тому очікуємо наступних матчів, які вже традиційно відбудуться цими вихідними на СК «Нива».